Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA 16 на ПК. У нас вирішальний матч групового етапу Ліги Європи проти Гьотеборга, і нам головне не програти, але все може бути, бо нас немає в складі, нам пишуть, що ми починаємо наступний матч в запасі, але ми починаємо наступний матч на трибунах, або взагалі вдома перед телевізором. Ну і давайте розрахуємо, ну а потім поїдемо, маю надію, грати з Ювентусом. Габріель, 11 номер у нас на воротах, ну і дивимось, Бака забиває, Еріксон промах з пенальті. Ну давайте, зараз в цей момент може забити хто завгодно, у вас такий класний шанс, бо це просто розрахування. Ми бачимо, як ви граєте на полі, але тепер вони навіть щось забивають. Три! Давай! Чудово, подивіться, розігрались, коли йде текстова трансляція. Все дуже добре, 3-1, ми в плей-офф Ліги Європи. Ну і не знаю, чи будемо ми допомагати своєму клубу чи ні, бо взимку, чи ми повернемось в Нью-Йорк-Сіті, чи будемо аж до літа грати. Так, що там? Зміни в розкладі. Не цікавить. Матрі отримує травму, 7 днів. Ну, трошки відпочине. Так, ну і Ювентус. Ми граємо з Ювентусом вдома. Ми на 13-му місці і маємо шанс, подивіться, ми маємо шанс, якщо виграємо другого місця Ювентуса, то маємо шанс аж на 10-ту сходинку стрибнути. Але для цього треба зробити щось нереальне, бо тільки ми вийдемо зараз з воріт, як Ювентус почне нас карати. Особливо оцей футболіст, Поль Погба, з гарним дальнім ударом хлопець і спокійно може нам забити. Легенда, 4 хвилини, тайм, і поїхали грати як Дені 3D. У нас в захисті якісь Елі, ви бачили? Треба зараз буде подивитись склади, бо там якісь зміни жорстокі. Якраз не вистачало зараз зміни в центральному захисті. Ну, чому не підгружається? Ось, підвантажився матч. Ну і красний стадіон Сан-Сіро, на якому краще не грати при камері кооп. Бо тоді, пам'ятаєте, в одному із драфтів камера просто їздила. То наближалась, то віддалялась. Це саме на Сан-Сіро було. Тому треба... Ну, кому зручно, то й звичайно. А так командою грати не дуже зручно мені. Мексес виходить та Елі. Я там бачив якісь Елі. Тобто весь центральний захист змінений. Фокус на гравці Поль Погба. Ну, вже нам показали його в формі. Він представляв форму Ювентуса. Зараз показують. І ось іще раз таке враження, що сьогодні Поль Погба відзначиться. І може навіть не раз. Ще й Морату показали. Так, дивіться, Елі та Мексес. Центр поля Бертолаччі, Полі Монталіво, Верді під нападаючими. Ну, зараз Мілан у нас особливо не дуже гарно грає. Ну і подивіться на цей центр поля. Погба, Хедіра, Маркізіо. Просто Хедіра той, хто буде ламати. Погба, який може і поламати, і забити. І Маркізіо також може створити спокійно момент і сам забити. Та і поламати також може. Густаво Аполоніо. Італієць. Видно, що італієць, може в якійсь мафіозній навіть банді. Ну і Ювентус розігрує. Поїхали. Поїхали. Дуже важливий матч. І дивлячись на те, як наші грали з Вероною, як наші грали з всілякими спеціями, то хоч би з нас якусь страву не зробили зараз ювентійці. На нашому стадіоні кричать «Оле-оле-оле, Юве-Юве». Як могли наші вболівальники це дозволити? Бертолаччі! Ану, Буфон, приймай! Перший удар. Поганий прийом, я думав, що буде покращий удар, але прийом був
Так собі. Що? Яке порушення права? Який поштовх в спину? Мабуть, поштовх в спину. Я думаю, ніяких рук. Александро! Александро майже помилився. Луїс Адріано начебто її забрав. Погба, Мората. Ну тут, якщо буде удар вже по воротах, то, по-моєму, до побачення. Менес. Менес. Віддає на Вердія. Верді як гарно грає. Александро. Треба... Ну, треба було забирати у нього м'яч. Самоа. Що там? Нормально забрали. Верді. Полі. Ну, віддавай. От Луїс Адріано ж є. А ти куди? Ледь-ледь до нас доходить м'яч. Монтоліво бачу, але... Ну, куди ти попер? Ну, молодець. Давайте віддамо, зіграємо. Так. Полі. Ну, тільки не біжи в мене. І зараз стіночку з Верді. Ні, Верді не туди повертається. Але ось, прориваємось. Кіліні не пуск... Навпаки, пускає нас і Буфон сам собі Александру. Так, Буфон, Буфон, Буфон. Зачекай, зачекай, зачекай. Ну, я ж прошу, Буфон. Ну, був шанс. Кіліні нас пустив у штрафний майданчик. Не часто таке відбувається. Якийсь би... Васіліньо точно не пустив би, а К'єліні спокійно пускає. Давай, К'єліні, може ти ще помилишся? Ну, Буфон! Та й не туди повернувся, ти що, не бачиш? Не добачаєш чи що? Вже старий такий, що не добачає. Хоч і легенда, хоч і досі грає дуже круто. Чи офсайд присудили, чи якесь порушення правил? Так, ну і Дешильо. Що ти махаєш? Ну, ну от махнув ти двома своїми руками. Але ж ти не відійшов взагалі. Не відкрився. І ось є передача. Ну, Менес! Ми, звичайно, трошки не так хотіли, але Менес не побіг. Так, спокій. Поки що ми непогано в центрі поля граємо. Так, Хедіра. Хедіра чим відзначався в якійсь FIFA 13, по-моєму, він постійно його купляла Боруссія Дортмунд. Полі! Та ну! Трошки ззаду, але нічого. Погба на нас. Ану, давайте розхитаємо Погбу. Маркізіо, ми через Маркізіо! І удар по воротах! Ай-яй-яй-яй-яй! Непогано, подивіться, нас Ювентус пускає краще, ніж Верона. Краще, ніж Торіно. Але ми не можемо влучити у ворот. Бо ми розуміємо, що Буфону треба пробити ідеально, щоб забити. Ліхштайнер. І тут має Дешильо! Але Дешильо... Ну, ми допомагали. Але ми з Дешильо настільки дрищі, що не змогли одного якогось туринця таки завалити. Зате Хедіру ми валимо легко. І він аж за голову взявся, мабуть. Закрутилась або потемніло в очах. Ну, Луїс. Луїс. Адріано. Просто шедевр, а не гравець. Яценті. Ліхштайн. Хедіра. Ох, вилітаємо аж майже на трибуни. Ой-ой-ой, зараз буде подача. Якщо буде подача, то може бути кінець, але ні. Ну, в першому таймі Мілан переграв Ювентус, тому що Ювентуса я не бачу. Я Ювентуса на полі не бачу, у нас були кілька моментів, але тепер... Тепер буде другий тайм, а в другому таймі може все змінитися на 180 градусів. Ми можемо не атакувати, а Ювентус буде нас тиснути. Хоча зараз непогано. Давай, туди! Так, готуйся! Чого ж так довго він готується? Він перебирав ногами? Я не знаю, якби у нього було 40 ніг, то, мабуть, він би все одно встиг би вдарити за такий час. А тут дві ноги, він підбирає так довго. Менес, дивись, дивись, Менес, подивись, подивись уважно! Менес, удар! Буфону, прямо в Буфона, Менес, дякую тобі за передачу, гарна передача. І просто удар не вийшов з правої ноги. Чому ж з правої знову ми пробиваємо, а не з лівої?
Ну це реальна нагода, це капець, яка реальна нагода. Менес? А ну скиньте! Менес! Менес! Таке. Ох, і Хедіра! Стрибає в підкат. Ну, Хедіра маневрений такий, ніби це. Месі. Ну і порушення. Якісь Мората, Хедіра, вони такі ніжні. І так вони, от як пір'їнки, розумієте? Тільки доторкнешся, воно вже летить, кружляє. Так, непогано, але немає підтримки. Де підтримка? От дивіться, Менес. Менес, непогано, ми з французом непогано граємо. Розкрутили. І ще раз. І дайте пробити удар! Буфоніще! Як же ж тут іще назвеш його? Ну як його іще назвеш? Подивіться, як ми розкрутили там захист. Давід Луїз у них грає. Нічого собі, ми ще й його обіграли. І тут Буфон просто показав, хто голкіпер, а хто голкіпер-бомбардир. І Буфон помилився, по-моєму. І давай, Бертолаччі, що? Та як? Як не наш? Заміна відбулась, нас не пускають, нарешті пустили попресингувати. Ель-Шаарави виходить замість Луїса Адріано, ну нарешті. Нарешті у цього тренера щось клацнуло. І... Непогано! Ну, чого? Це ти винен? Це ти винен? Ти з прапорцем винен? Стураро замість Хедіри, може буде полегше. А Самоа? Так, ну що, тут вже небезпечно так виходити. Бо наші ж помиляться. Так, все, капець. На ворота, а це означає, що буде шанс. Хоча Абате чисто в м'яч грає, ну... Італіано! Погано судиш, чуєш? Компрендо? Нічого не компрендо, тому що Ігнаціо Абате ще й жовто отримує. Бертолаччі, молодець. Ну в цьому матчі, от 72 хвилини, Мілан грає нормально. Але це тільки 72 хвилини за сезон. Так, ну що, вийдемо, не вийдемо? Хто його знає, куди він подасть? Він розіграє, мабуть. Так, він розігрує, це легше для мене. Поки що, і... Та як же мене перестрибують? Та я скільки на воротах стояв, у мене зріс такий самий, як у нашого комп'ютерного. Мене не перестрибують головою. Я спокійно собі стрибаю і руками відбиваю. Ну як так? Тут я не можу зіграти на виході, бо... Бо мене штовхають в воротарському майданчику. І виграють головою. Стураро. Буде удар? Буде удар Маркізіо, ні? Напрягайте. Ворота великі, нам треба хокейні ставити ворота, щоб ми не пропускали. Мората, Самоа, ну все, нас притисли, я бачу. Що, буде подача? Не буде подачі, Ювентус приїхав тут, подумав, та цю команду ми легко. Але поки що не виходить. Так. Ну я не знаю, Абате прийме цей м'яч? Куди він відходить? Полі. Дешильо. Дешильо одразу на нашого голкіпера віддає. Розуміє, хто тут бос. Так. Ну давайте розіграємо. І сюди. Бертолаччі. Ось. Передача. Я ж давав на оцього, на Баку. Чого він втік? Бака такий дивний, от на нього йшла передача, він втік, віддав комусь іншому право прийняти. У кого? Бертолаччі. Бачу флангом, але не видам. От на Дешильо. Краще, а Дешильо, ну. Перейра. Ліхштайнер. І тут треба... І тут треба просто бігати колами. Відберіть у них м'яч. Що він по лінії просто котить? От наркоман лініями ходить. Давай, давай, одразу передача. Ну, не працює. Одразу передача не працює. Удар по воротах. Вибивай. Монтоліво, Погба.
Монтоліво і 0-0. Ну, з Ювентусом непогано. Якщо мені перед матчем сказали, що з Ювентусом буде 0-0, я б сказав добре. Але дивлячись на перебіг матчу, ми повинні були вигравати, якби не оця людина, не оця легенда. Буфон витягнув кілька ударів, особливо ось той в кут, коли ми пробивали, коли ми обіграли Александро, коли ми обіграли Давіда Луїза. Ну і, на жаль, ми не змогли. О, пришвидшення плюс один, 80 завершених матчів. Чудово, чудово. Ножицями удар, ну нам не треба, це удар ножицями. Так, ну і дивимось, хто наступний. Зараз тренування пройдеться пройти. Мабуть, докачаюсь до 90 і вже буду розраховувати деякі. Мабуть, удари буду сам проходити, а ось такі вже буду розраховувати. Хочу до 90 докачати, щоб так бути як Мануель Нойер хоча б. Проста картка Мануеля Нойера, по-моєму, ж 90. Та як ти кидаєш? Дивно, кидає, якось низом вийшло у нас. Так, ну ці ми легко виконуємо. Тут головне не перетиснути. А так ми постійно на А. Трошечки, трошечки, щоб загорілось червоненьке, можна трошки менше, і ви легко пройдете це завдання. А тут уже поважче. Тут дивлячись, в якому настрої наші партнери по команді, бо інколи вони бувають, що заходять, починають водитись, але часом це їм все одно не допомагає. В підкаті неможливо взяти удар. Так, ну по 1000 дають, так би по 2 давали, якщо б ось, ось, бачите, удар Фернандо Тороса і 2000. Матрі, мінус 500. Та вставай швидше, що ти там витираєш свій ніс. 5000, ну якщо зараз беремо від Луїса Адріано удар, то все. А тепер хто кого? Називається Бака чи... Все, чудово, Бака просто промазав. У мене таке враження, що головне завдання наше – це правильно обирати позицію. Якщо ви правильно обирати позицію, він і сам зловить. Отак от засейвувати не дуже виходить, бо натискаєш букву «Б» і куди стрибати, і воно не завжди адекватно реагує. Правий стік – це, по-моєму, взагалі муляж для голкіпера. Це так, психологічний момент. Він використовується тільки для пенальті. Бо в описі, бачите, нам кажуть, що сейвити треба буквою «Б». А іксом? Іксом треба падати в ноги. Ну, вона приблизно так і є. Ікс падає в ноги, але падає також сам куди хоче, в таку сторону і вліво у нього руки, або вправо, він сам визначає. Не дуже якось воно це впливає. Ну і коли м'яч летить прямо в вас, і ви натиснете букву «Б», то чекайте курйозного голу в свої ворота. Краще взагалі нічого не натискати тоді. Ух, не забили, але нам дали 2000 очок. Та ну... Перетиснув. Це вже не вийде, треба повторювати. І чудово. І тут іще б забити в цей кут, і тоді будуть тільки легкі удари. Є шанс. Але поперечка, ну це капець якийсь. З гарного шансу тепер буде поганий, тому що ми взагалі провалюємо. Ну давайте ще спробуємо. Якщо ще раз не влучаємо, то все. Вже все, не влучаємо. І ще раз. Тільки двічі можна не влучити, якщо чисто забивати. Ну і тричі, якщо ви там від стійки забили або щось таке. Ну щось взагалі не йде. Це має бути. Ну і з одного боку буде
Легкий удар з іншого буде так собі. Стійка, не докрутив. Ну як же ж ти не докрутив? Ну, по-моєму, це все. Але ми постараємось зараз від поперечки не дотиснули. І... є! Але, по-моєму, треба ще один удар від поперечини. Або від стійки. Ну, знову. Так, два удари ще. Ну, в принципі, можна і без стійки, але треба забити. І? Та ти що, знущаєшся з мене? Як ти не докручуєш? Ну, тепер треба ризикувати. Давайте ризикувати від поперечини. Ах, трошки. Б, але мене не влаштовує. Ну, зараз я можу і на F. Звичайно, і тоді мене влаштує все. Ну, не влучати в стінку, не влучати. І коли останній момент, то, звичайно, треба в неї влучити. По-моєму, від поперечини, але дали лише 1000 очок. Може не залетіти. Ні, навіть від стійки залітає і компенсує один удар. Так, ну просто забивати, просто забивати. Що, в стійку влучив? Ну ти молодець просто. Якось дивно працює підкрутка після якогось моменту. У нас дуже дивно почала працювати підкрутка. То він нормально підкручував, а тепер коли як. Ну, подивіться. Я проходжу на Б. Ну, добре, я ризикую. Ні, я сильно ризикнув. Ну, ризик. Добре, що хоч Б. Ніщо, нам щось додадуть. Так, 52 підкрутка. Дуже дякую. Я бачу, як вона працює. Ну і дивимося, що там далі за розкладом. У нас Кальярі. Так, давайте подивимось, які у них форми є. Біла, нехай. Ми будемо в своїй. Так, легенда стоїть, ми в складі, все. Довго якось у нас проходило це тренування з цими штрафними ударами. Зараз можемо втратити темп матчу. Бо з Ювентусом ми непогано так. Непоганий темп взяли. І тепер можемо з Кальярі уже не так. Уже не так активно грати. Стадіо Класіко. Так, ну і що у них? Хуне? Хуне буде тягнутися. Маркос Тораллі, голкіпер 39 років, сидить в костюмчику, і ще більш-менш нормальному, не такому, які видають гравцям київського Динамо у нас в кар'єрі. Там взагалі, я не знаю звідки, з якого секенда його взяли, а то може взагалі зняли з когось, з гопоти якоїсь. Донса, до речі, Донса один з перспективних гравців FIFA. Верді. А ну зачекай, Верді. І! Ай-яй-яй, не докрутив. Підкрутку плюс один дали, але все одно. Перший удар. Перший момент. І ми не влучаємо. Так, непогано. Опинились там, де треба, але ж... але ж прийом, прийом. І відпустили м'яч. Потім Бертолаччі одразу віддаємо, бо... підстава на підставі, ну як бачите. Такі Верді цього підставили. Так, Донса програє. І тепер побігли. Та коли ж можна буде вже пробити? Капуано! Ну і зразу падає. Воно одразу падає, тому що... як гнила груша. Наші суперники як гнилі груші. Просто падають самі. Ну трошки зачепили. Ну ти ж мужик. Стань нормально на дві ноги. Жорстко постав себе і не падай. Ні, ти летиш. Ж
Жоао Педро. Бальцано. Капуано. О, цей, що літає. Зараз дограються, так? Дограються, ні? Ні, не дограються. От таких я завжди любив карати. Щоб вони отак от не пасувались. Дуже вони себе почувають вільно. Абате таки доходить до нас передача, але поки до нас дійшла передача, вже двоє біля нас. Ну і Ді Дженеро легко забрав. Так, а що там з м'ячем? Я оце біжу скільки і не бачу, що там з м'ячем. Удар. Мужик, ну чого ти тут стоїш? Ну ти просто... Просто космос. Подивіться. Підстраховує. Підстраховує нашого голкіпера. Подивіться на нього. Підстрахував, як, ну от просто з ним можна у розвідку йти, спину прикриє завжди. Капець якийсь. На війні може тільки зазняти, як приб'ють, як в спину заріжуть просто. Як і тут. Не вистачало йому, ну йому треба приробити якось до руки мобільний телефон. А то можна і штатив поставити з фотоапаратом. І хай пташка вилітає з об'єктива. Ну такий же гол безглуздий. По-перше, ніхто не наздогнав. По-друге, якось так підстрахували дивно. Ну подивіться, скільки вони через свого голки програють. Пора, по-моєму, йому забивати. Ну, давайте, ну, чого ти стрибаєш на нього? Просто набіжи і поборись. Хіба мені треба розказувати, як відбирати м'яч? Капуано. Мене щось дратує вже цей Капуано. Особливо, коли я до нього підходжу, одразу загоряється... оця штучка суддівська. Що я ніби порушую правила. Погано розвернулись. Ти куди ногу свою між ніг сунеш? Ти знаєш, що там делікатні місця? Удар по воротах. Дриблінг плюс 3 одразу. Уху-ху-ху. 250 людей. Ми цілий натовп уже обіграли за допомогою фінтів. І плюс 3 нам одразу дали. У нас стало 32. Отак от. Тепер ми... У нас дриблінг не гірший, ніж у Ель-Шаараві. Якщо брати нашу команду. Чудово. Я дуже радий. Підвищенню пунктів. Вони дуже нам допоможуть. Все-таки це вже новий рівень. Новий десяток. Який ми тепер 10 років будемо до 40 йти. А може взагалі і до старості так і не прокачаємо. Де Сена нам забив? На жаль. Ну і давайте перевіримо свої скіли. Ви бачили? Ну все, це ж 32 уже. Це вам не якихось там 29. Полі. Куцка. Куцка? Я так його давно не називав, і воно вийшло таке. Він що, травмований був чи хворий? Дені 3D, Дені 3D. Сюди. Сюди. Адонсі. Все одно, але удар по воротах! Капуано свою дупу жирну підставив. Ну я казав, що він мене дратує. Ну подивіться, ну чим же іще найголовнішим буде прикривати цей удар? Дупуано якийсь, а не Капуано. І! Удар ножицями! Ні, а чому? Чомусь злету. Я розумію, що я не поставив галочку, але злету він повинен був хоч якось пробити. А він цього не зробив. Так, забрали. Куцка! Ну, дурне. Стоп, де мій голкіпер? Я загубив його з вигляду щось. Взагалі не бачив. З поля зору. Втратив. Муру. Давай, на Дупуану. Ні, це Бальцано. І... Так, ось Дупуано. Ні, Асторі. Асторі.
помиляється і нас відкидає, бо Фаріас виходить. Що там? Що там відбувається? Хлопці, я біжу! Біжу! Монтоліво! Чудово! Ах, не вийшов, тепер хибний замах не вийшов. Так, добре. Фаріас. Я дожену. Я дожену, хлопці! До побачення! Бачили як? Ну, ми новий Серхіо Рамос. Давай, давай, та швидше, у мене сил вже немає бігати з вами. Що, віддали точну передачу з розвороту, Луїс, давай, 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 стоп, куди, та куди ти б'єш, ти ж не вмієш бити, Монтоліво, ти вмієш, звичайно, вбити, але не в цій грі, але не в цій грі. Ти ще й в офсайді був. Мене, ви чули цей голос, мене вийшов, ура, все, капець, це ж ми в гості граємо, і так зустрічають Менеза. Абате, давай. Пішли рятувати матч. Хто ж ще врятує, як не Куцька. Дупуано, Капуано, Муру. Ну, подивіться, у мене що, найбільше сил? Чи я найкучерявіший тут, щоб бігати? Та я все, я... Не хочу стояти на воротах. Нехай там такі страхувальники стоять на лінії завжди. Нехай вони підстрахують. От, бачите, я ж казав. Давай, Антонелі, красавчик. Що я можу сказати? Може його на ворота поставити краще? Мене, ну куди ж ти? А як це так? Я натиснув пас? А воно як вдарило ніби. А цей Хуне, бачите, він все-таки не догрався поки що в цьому матчі. Що ти бігаєш з тим м'ячем? Викинь, 6 секунд пройшло! Бігає ніби... Ніби це якийсь його прелість. Так, спокійно. Донса знову персонально нас криє Донса. Дивне завдання від тренерів суперників – персонально крити голкіпера. Це нова філософія сучасних тренерів. Проти українського голкіпера. Фернандо Торрес! Чудово! Давай, тільки не осоромся. Так, ну, 5 хвилин є у Фернандо Торреса. Так прикольно оголошують тут італійські працівники стадіону. Так, ну що, ми, може, якось прокинемося, прокинемося, вставай. І не пускають. Оці обмеження почали діяти в FIFA 16, незрозумілі. Навіщо вони треба? Фернандо Торрес і... Ні, Дідженеро. Але м'яч у Фаріаса, ні, не у Фаріаса, Поллі. І де ти, Торрес? Ось Торрес. Фернандо, давай. Ну, але ж, крім Фернандо, є ще 9... Дров. Розумієте? 9 дров, голкіпер і Фернандо Торрес. Дивіться в кінотеатрах якогось підвалу. Ну тому що, ну як так можна? О, нарешті, нам пас, але тут уже двоє. Ну все, або зараз, або ніколи. Або ніколи. Та цей Капуано і причандалами навіть може відбивати. У нього залізна дупа і залізні причандали. Або їх просто, вони відсутні. Може він кастрат якийсь. Ну як так? Капуано, що ти робиш? Як ти спочатку дупою врятував свою команду, а потім тим? Два удари наших нормальних, і вони... От, знаєте, от зараз виходимо зі стадіону, зустрічають мене журналісти і кажуть, що не дозволило вам забити м'яч? І що я повинен казати? Гарна гра суперника чи погана гра наша? Ні, я скажу, дупа і причандали. От і все, інтерв'ю, от інтерв'ю. І потім по всіх каналах будуть отакі інтерв'ю. І потім Ля Газета Дело Спорт на першій сторінці пише. Причандали врятували Кальярі. Читайте. Який промах? Це промах? Це промах. Ви краще б показали б Термінатора, нижче пояса. 7 ударів, 4 в стрір. Ну, ми програли, але хоч весело провели матч.
І це другий, я так розумію, другий матч з Ювентусом був перший. Ну таке, таке, не забили сьогодні, зате побачили, що є справді залізні люди, яким все одно, куди їм влучає. І чим завгодно. Добре, добре. Ми не пропустили з Ювентусом, на жаль, пропустили з Кальярі. Ну таке буває, ми на 13-му місці, нормальна позиція для сучасного Мілана, саме нашого. Насправді, хочеться, щоб Мілан був повище. Звичайно, щоб боровся за Лігу Чемпіонів. Не знаю, яка там ситуація на момент виходу серії буде. Може, Мілан вже і чемпіоном Італії буде претендувати, не знаю. У нас він 13-й, Фіорентина 14-та. Ну, прекрасно йде сезон в Італії. І тепер у нас, як бачите, 2 тижні тренувань. І потім 1 січня всі з запою виходять проти... Хто це? Пескара? Це, мабуть, Пескара. Так, проти Пескари. Але я не знаю, чи нас тут заберуть назад Нью-Йорк, чи не заберуть. Ну, побачимо. Якийсь дивний календар. Навіть в Італії, подивіться, за тиждень ми граємо 3 матчі, а потім тут через день. В дедлайн граємо. Ну, нехай. Нехай. Це вже нехай розбирається тренер. Своєю ротацією, складу куцок всіляких нехай випускає і так далі. Нам трошки залишається до 90, ну і, як бачите, тренер клуба Мілан задоволений, як Дені 3D грає в обороні. В центрі уваги інтерв'ю, о, інтерв'ю, невже про те, що я казав. Інтерв'ю, яке вийшло на клубному вебсайті, голкіпер команди Мілан і його суха серія. Ага, це в центрі уваги голкіпер команди Мілан і його суха серія. Але суха чогось в лапках. Якийсь тролінг. Безумовно, головний винуватець наших успіхів останнім часом Дені 3D, заявив тренер клубу. Ну, молодець, хоч він якось випускає склад так собі, але інтерв'ю дає правильно. Молодець. На цьому будемо закінчувати серію. Підтримайте нашого голкіпера пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Дені 3D. На все добре!